Затоплена бібліотека. Вода під час зливи потрапила до Хмельницької книгозбірні. У чому причина? Енергоощадний опалювальний сезон на Хмельниччині. Як громади готуються до холодів? Протирадіаційні укриття збудують в 5 освітніх закладах Хмельницької громади. За які кошти будуватимуть? 3 книги шрифтом Брайля для слабозорих дітей віком від 6 до 12 років постраждали вчора в обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка під час затоплення. Ці книги у нас стояли на виставці, вони були на нижніх полицях, великим потоком якась вода, яка бризнула в читальний зал, от якраз пошкодила ці книги. Ми їх просто переклали з серветками, тобто, як то кажуть, надали першу допомогу. Ну, книги шрифтом Брайля, вони досить дорогі. Ми їх отримали благодійно. Підлогу читальної зали Хмельницької обласної дитячої бібліотеки заливає вода. Підручними засобами її вигрібають працівники. Під час зливи таке відео розмістила у соцмережах директорка. Шановні друзі, треба допомога усіх служб міста. Ніхто не бере трубку. Площа читального залу – 100 квадратних метрів, каже Валентина Чернус. За лічні хвилини води у залі було на 2 сантиметри заввишки. Скільки ми не носили, вода тільки прибувала. І всі служби, до яких ми звертались, або було зайнято, а служба міської ради 1580 сказала нам, що є тільки одна аварійна машина у місті. Коли приїхала служба, значить, хлопці підійшли, роздивилися тут нашу систему сполучення, розповіли нам все і пояснили, що вода не встигала проходити. Бібліотеку підтоплює не вперше, розповідає директорка. Каже, така волога небезпечна для книг. Зливова каналізація у центральній частині міста побудована давно. Колектор по вулиці Свободи у зливу переповнився, каже головний інженер підприємства з ремонту та експлуатації доріг Володимир Шваєнко. Вчора було звернення від бібліотеки в 17:40 вечора, і коли дуже сильні зливи, постійно керівництво бібліотеки звертається, ну не поміщається вода в колектор. Коли повний колектор, фактично більший тиск води йде по дорозі і менший тиск з даху бібліотеки, він не може потрапляти вода. Вода стоїть у них в мережі, у них на даху і відповідно знаходить слабше місце, де протекти, на жаль, так. Щоб запобігти подібним ситуаціям в подальшому, Володимир Шваєнко обіцяє бібліотекарям мережі обов'язково прочистити і ще раз перевірити. Сьогодні працюємо на вулиці Зарічанській, завтра запланована у нас Свобода. Перевіримо, чи немає ніде такого великогабаритного сміття, яке би могло би пролізти крізь решітку і десь там створити перешкоду. Це не гарантуватиме 100% запобігання підтопленням, каже інженер, бо й інші мережі бібліотеки також потребують перевірки. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільні новини, Хмельницький. У Городоцькому краєзнавчому музеї цілодобово підтримується стала температура – 22 градуси тепла. Все завдяки енергоощадним газовим котлам, розповідає виконувачка обов'язків директора музею Наталія Гуцуляк. Продумано все настільки, що вони набирають відповідну температуру для того, щоб вона підтримувалася в приміщенні, і вже самі підтримують цю температуру. За її словами, при цьому музей платить за комунальні менше, ніж інші. Ми споживаємо вдвічі менше кубів газу, ніж інші аналогічні приміщення. Крім котлів, які дозволяють економити, при будівництві використані і енергоефективні будматеріали, каже заступник начальника відділу культури Сергій Щур. У нас використовуються і обігрів підлоги окремих частин, тобто ми можемо вимикати, тобто варіювати, де ми економимо, сучасні батареї, сучасні якісних виробників, і все воно дає хороший результат. Однак нову автоматизовану музейну котельню мусили удосконалювати, каже Наталія Гуцуляк. Поставили ще на підміну електрокотел, якщо будуть якісь перебої із постачанням газу, то ми можемо перейти на альтернативний спосіб опалювання. Городоцький музей – споруда нова 2018 року, яка проєктувалася вже з урахуванням енергоощадних технологій. Та що робити, якщо заклади будувалися давно, опалювалися природним газом та ще й розташовані за сотні метрів від котелень? Рішення впродовж 3 років шукали у Чемеровецькій громаді і знайшли, каже селищний голова Олександр Собань. За його словами, всі комунальні заклади громади в новому опалювальному сезоні працюватимуть на твердому паливі. Ми фактично всі наші соціальні установи
зробили паралельно до газових котелень, зробили ще паралельно твердопаливні котельні. Робимо це все паралельно, обі структури зберігаються. Якщо десь колись буде ціна на газ або вигідно буде опалювати газ, ми легко перейдемо, просто перекривши крани. Твердопаливний котел встановили в Чемеровецькій лікарні. Він українського виробництва, коштував бюджету громади 860 тисяч гривень, розповідає інженер-монтажник Артем Малишин. Українці вже виробляють нормальну продукцію і як-не-як використовують складові, автоматизацію. Потужність даного агрегату – це 1150 кВт. Це великий котел. Цього з головою достатньо. В експлуатації окупається приблизно десь за 3-4 роки. Компанія, яка виграла тендер на постачання дров в лікарні, уже їх завезла. Будувати для дров навіст немає потреби, бо новий котел працює і на вологій деревині, каже інженер. Директор лікарні Іван Лаврентів розповідає, на обігрів 11 тисяч квадратних метрів площ 11 корпусів лікарні в рік витрачали до 5 мільйонів гривень. Нам на опалювальний сезон цілий на рік потрібно 1300 кубометрів дров. Це до 2 мільйонів. Ми очікуємо рентабельність від того, що ми зараз робимо, 35%. 35-40%. Закінчують монтаж твердопаливного котла і в Литавському ліцеї. Його директорка Валентина Калуцька каже, наданих лімітів на газ не завжди вистачало, тому економили. Коли приходилося вимикати, бо ми вже виходили за межі лімітів, то було деколи прохолодно. Коли буде потреба, будемо вмикати. Коли буде потреба, вмикатимуть котельню на дровах і на ще одному об'єкті в Литаві. І при цьому економити гроші, каже староста Володимир Бучківський. За його словами, це три об'єкти у купі – дитячий садок, лікарня і старостат. Якщо взяти посуточно, то було десь приблизно йшло 100 кубічних метрів газу. По собівартості взяти по 18 гривень в куб, то взяти, порахувати, то це на у місяць дійшло 54 тисячі гривень. По економії твердопаливного котла, то можна сказати, що вони в два рази менше буде йти по коштах економії. І більше віддача тепла. За його словами, купити дрова зараз не проблема, і вони не надто дорогі, та поки мають з чого заготовляти самі. Селищний голова розповідає. Є багато такого, що ми вирізаємо, наводячи порядок в населених пунктах. І, наприклад, ми на садочки фактично взагалі не купляємо палива. Ми прораховували, що десь 40% економічно вигідніше. Із його слів, за гроші з бюджету громади купляють дрова 500 переселенцям, які мешкають в приватному секторі. Самотнім літнім жителям, родинам загиблих захисників надають гроші на закупівлю. Такі ініціативи рекомендовані і обласною програмою підготовки до опалювального сезону. Крім того, нею передбачені інші заходи, каже перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Обласні заклади комунальної власності отримають 32 мільйони на утеплення, на ремонт систем водопостачання, опалення, для заміни вікон і дверей, для того, щоб можна було якомога ефективніше зберігати в приміщеннях тепло. За його словами, 32 мільйони – гроші з обласного бюджету, ще 167 – з місцевих бюджетів територіальних громад. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Південний Буг забруднюється господарсько-побутовими стічними водами. Про це повідомила начальниця відділу Державної екологічної інспекції області Наталія Сологуб. За її словами, за зверненням місцевого мешканця, працівники екологічної інспекції у мікрорайоні Гречани виявили водовідвідний канал із стічними водами. В ході обстеження відповідного водовідвідного каналу поблизу вулиці Кооперативної, що на кінцевій зупинці маршрутного транспорту, спостерігалась наявність стічних вод, які мали запах, що характерний саме для господарсько-побутових вод. Також було встановлено, що поблизу локомотивного депо на поверхні ґрунту були наявні маслянисті плями із запахом нафтопродуктів. Проте фактів загибелі риби в річці Південний Буг комісію не було встановлено. За словами Наталії Сологуб, для підтвердження забруднення річки екологічною інспекцією були відібрані проби води та ґрунту. Дані інструментально-лабораторних досліджень відібраних проб підтверджують наявність забруднення. За результатами вимірювань у відібраних пробах ґрунту виявлені перевищення нормованого вмісту по амонію, хлоридах та нафтопродуктах. Хімічне споживання кисню становило 58,1 мг на дециметр кубічний,
При нормі гранично допустимих концентрацій води водних об'єктів в межах населеного пункту 30 мг на дециметр кубічний. Біологічне споживання кисню склало 7,2 мг на дециметр кубічний, при нормі 3 мг на дециметр кубічний. І азотамонійний склав 2,41 при нормі 2 мг на дециметр кубічний. Після нарахування збитків, каже Наталія Сологуб, працівники Державної екологічної інспекції передадуть матеріали до поліції, аби притягнути винних до відповідальності. Роман Овчарук цього року віддає сина до найближчої до його будинку школи. Його, каже, хвилює, що тут зовсім немає укриття, але хоче, щоб дитина навчалась очно та не змушена була ходити у віддалене укриття під час тривог. Як, наприклад, бачу, що інші діти йдуть через дорогу, в інше укриття біжать, світлофор. Інколи ми навіть дотримуємося правил безпеки, дехто нехтує ними, і це може призвести до нещасного випадку. Протирадіаційне укриття на 550 осіб мають збудувати на цьому місці, на території однієї зі шкіл Хмельницького. Директор школи Олег Сивицький каже, будівництво цього укриття буде коштувати понад 30 мільйонів за співфінансування міського та державного бюджетів. Буде два входи, буде доступ для маломобільних груп, буде кімнати для розташування дітей, туалети буде, вентиляція планує бути, каналізація і вода. Наразі, каже директор, проєктно-кошторисна документація на будівництво перебуває на експертизі. Додає, термін будівництва укриття орієнтовно до 5 місяців. У 22-23 навчальних роках, каже Олег Сивицький, практикували змішану форму навчання. На завершення навчального року у нас було 5 укриттів, якими ми користувалися. Це були 2 дошкільних заклади і було 3 приватних структури. Укриття розташовані відповідно до норм ДСНС в межах 500 метрів від навчального закладу. Тут ми вкладали в той визначений час, там 3-7 хвилин, дивлячись, які діти. Діти маленькі, звичайно, повільніші, старші трошки швидше йдуть. Новим укриттям на території школи користуватиметься частина учнів, оскільки загалом тут навчається понад 1000 дітей, каже директор. На мою думку, звичайно, практичніше буде наймолодших, щоб найближче їм було ходити тут. Вони швидше стають, ідуть і будуть тут, а інші будуть ходити в ті інші заклади, з якими у нас укладено угоди. Загалом в громаді побудують протирадіаційні укриття в 5 навчальних закладах, 2 школах та 3 дитсадках. Кошти – співфінансування міського та державного бюджетів. Ці заклади не мають своїх укриттів або приміщень, які можна під них адаптувати, розповідає виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти і науки Ольга Кшановська, які саме не називає з міркувань безпеки. Були виготовлені проектно-кошторисна документація. Зараз проектно-кошторисна документація знаходиться на експертизі для того, щоб отримати дозвіл далі на реалізацію даного проекту. Як тільки ми отримаємо після експертизи вже готовий проект, оголошуємо тендер на початок будівельних робіт, оформлюємо дозвола на будівництво і відповідно активно приступаємо до будівельних робіт. Орієнтовно на дане будівництво виділено зараз нещодавно при уточненні бюджету в районі 72 мільйонів, але це орієнтовні суми, оскільки ми вже будемо бачити остаточну вартість об'єкта будівництва після отримання експертизи. Чиновниця говорить, приміщення для укриттів матимуть подвійне призначення – як захист під час воєнного стану, та для освітнього процесу вже після перемоги. Діана Колесник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.